Сьогодні на шляхах України очікують ускладнення погодних умов до 1 жовтого рівня небезпеки. Таке застереження оприлюднив «Укравтодор». У центральних та східних областях прогнозують хуртовини, сніг із дощем. На дорогах ожеледиться. У поліції закликають без крайньої потреби не сідати за кермо авто, а у разі необхідності поїздки неухильно дотримуватися швидкісного режиму та безпечної дистанції.